Останні події в Україні свідчать, що влада вже переходить червоні лінії, ставлячи під загрозу реформи та партнерство із Заходом, стверджує український дипломат, колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян. На його думку, це виглядає саме як підготовка до зустрічі Зеленського із Путіним. Нинішні гучні звільнення та анонсовані гучні призначення в Україні мені чітко нагадують часи Віктора Януковича, а також пізнього Леоніда Кучми, коли будь-яким контактам з російськими чиновниками передували такі речі. Тобто звільняють неугодних людей і вибудовують вертикаль, комфортну для Москви. А зараз вбивають двох зайців. Звільняється команда «Нафтогазу» і водночас забивається черговий клин між Україною та Заходом, вважає дипломат. Також Омелян пізніше жорсткіше прокоментував звільнення Коболєва і призначення на його місце Вітренка. Тепер відверто. Звільнення Коболєва, призначення Вітренка і Галущенко – це не просто кулуарні ігри чи боротьба за грошові потоки. Це Єрмак готує поїздку Зеленського в Москву і виконує інструкції з капітуляції України і розриву наших відносин із Заходом. Ці призначення і звільнення – ритуальні жертви, щоб задовольнити кремлівського ведмедя з КГБшною пикою. Далі ми матимемо замороження конфлікту і відсутність пострілів, припинення комунікації з Заходом, російський газ і електроенергію. Далі нас будуть переконувати, що Євразійський Союз краще за ЄС, а відпочивати в Сочі краще, ніж в Туреччині. А далі можете подивитися на ситуацію в Білорусі. Все, що відбувається в останні 2 роки – наполегливе повернення України під московське управління. У Зеленських Єрмаків погано виходить, але вони щиро і не безкорисливо стараються. Також Омелян висловив свою думку щодо останніх рішень Зеленського стосовно звільнення глави КСУ Тупицького і відзначив, що Зеленський стане першим президентом, який сяде у в'язницю. В підсумку він прийняв абсолютно неправомірне рішення. Він вибрав найгірший із варіантів, тому що він вийшов за рамки своїх повноважень і фактично втрутився в роботу судової гілки влади, що він не має права робити. Я твердо дотримуюся думки, що Зеленський буде першим президентом, який отримає в'язничний термін і він його відсидить. Бо ті речі, які він робить, покриваючи корупцію, ті речі, які він робить, покриваючи державну зраду, це переходить будь-які рамки і так не може чинити президент України, констатує Омелян. Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. Окрім того, тисніть на дзвіночок, це дуже допоможе.